Добрий день, друзі. Останнім часом я не знімаю відео про прогулянки по місту, тому що вважаю, що не треба зараз показувати місця, бо ворог може побачити поточну картину і знайти місця, і спровокувати це може. Навіть зараз, коли наче київський регіон вже звільнений, невідомо, що ворог може прийняти на майбутнє. Тому прошу поставитись до цього з розумінням. І кому подобаються мандрівочки, хто саме спочатку зі мною, почекати і вірити в нашу перемогу, підтримувати наші Збройні Сили, підтримувати нашу Україну всім, чим можна, грошима наші Збройні Сили, підтримувати якимось одягом, у кого є можливість і так далі. І після нашої перемоги, а воно обов'язково буде, і на наших умовах, на українських, ми повернемося до відео мандрівочками Києва і не тільки. Тому, друзі, дякую, що ви зі мною. Підписуємось. А краще скидаємо гроші на ЗСУ. Хто мене підтримує, кому подобається моє відео, то скидаємо гроші на ЗСУ. Дуже багато в інтернеті інформації з рахунками, куди можна скинути. Я в коментарях залишу також ті, куди я скидував. Слава Україні! І ми обов'язково повернемось до мирного життя після перемоги і контенту каналу. До побачення!